Це Роберт Йовний. Очільник однієї з благодійних організацій Ужгорода став жертвою шахраїв. Його сторінку Фейсбук зламали і розмістили оголошення з наступним текстом. «Благаю, зробіть репост, допоможіть грошима. Головне зараз. Мій похресник у комі. Хлопчика збила машина. За кермом були солдати РФ. Дитина від удару втратила ноги. Череп роздроблений. І номер карти. Чоловік був за кордоном і навіть не підозрював, що відбувається. Завдяки довірі благодійнику інформація поширилася блискавично. Люди переказували кошти, думаючи, що допомагають родині Йовни. Зійшовши з автобуса, до мене почалися дзвінки. Позвонив спочатку син, потім і з роторі клубу написали смс, що в мене зломана сторінка, чи це правда, чи щоб я спростував. І я почав говорити, що я нікому нічого не надсилав, тому що я тільки приїхав із-за кордону. І син мені позвонив, каже: «Тато, швидко блокуй свою сторінку, тому що розповсюджилася дуже сильно інформація, що якоби у нас сталася трагедія, що там якогось покресника збили, що ти просиш гроші, певну якусь суму». І дуже сильно поширюється інформація. Зупинити це самотужки пан Роберт не зміг. Каже, жодна функція на сторінці Фейсбук була недоступною. Звернувся у кіберполіцію, аби допомогли заблокувати розповсюдження цього посту. Зареєстрував заяву через комп'ютер і надіслав йому фотографію, яка поширювалася, скріншот, який мені надіслали із роторі клуба мої колеги. Знайшли навіть власника карточки, це з Райфайзенбанку, і будуть розбиратися в цьому питанні. Саме важко то, що дуже багато родичів моїх отримали шок від інформації. Добре, що між собою зазвонилися, спитали, що нічого, але шок був такий хороший. І друзі, які мене особисто знають, все, почали дзвонити і вже хотіли приїхати сюди, щоб допомогти чимось. Але слава Богу, що вони мене особисто знають, що я ніколи на себе гроші не прошу. На жаль, от в такий час, коли війна в Україні, є шахраї, які користуються такими моментами і хочуть видурити від людей останню копійку. Кому війна, а кому мати рідна. Попри ситуацію в країні, шахраї не те, що не зупинилися, а й дещо активізувалися. Ще й вдосконалюють чи навіть винаходять нові схеми видурювання грошей у простих людей. А на фоні гіперчутливості у воєнний час це не так вже й складно. Якщо раніше вони переважно працювали, представлялися, до прикладу, там співробітниками банку, просили якісь особисті дані чи паролі людей, зараз є зафіксовані випадки, коли, до прикладу, були шахрайства з орендою житла, коли почалася війна, і українці масово втікали із зони бойових дій, шукали прихисток у відносно безпечних регіонах, то траплялися випадки, коли публікували, нібито здають житло, просили якісь завдатки перерахувати. Ну і, звичайно, люди, коли сюди приїжджали, то їм вже ніхто не відповідав. Звичайно, ніяка квартира на них тут не очікувала, і вони залишались без якоїсь певної суми грошей і без даху над головою. Поліціянти радять подбати про так звану інформаційну гігієну і бути обережними з коштами. Дуже важливо не перераховувати кошти незнайомим людям. Тобто, навіть якщо ви бачите повідомлення від якихось знайомих людей, що є в них якась потреба у вашій допомозі, все одно ми б радили зв'язатися, сконтактувати з людиною, уточнити, переговорити. І тільки після того вже приймати якісь рішення щодо перерахунків. Тобто сліпо довіряти тільки тому, що ви побачили, зараз не варто. Якщо все ж ви стали жертвою аферистів або свідком подібних неправомірних фактів, негайно звертайтесь на лінію 102 чи безпосередньо у відділок поліції. Або ж відразу напряму до департаменту кіберполіції із заявою, яку в подальшому розглянуть, проведуть розслідування, аби не залишити шахраїв без покарання. І випадків таких чимало, запевняють поліціянти.